працюю, якщо це авторська робота. Саме тут, у нашій студії, сьогодні будемо створювати парфуми. І головний автор створених парфумів – це Мухаммед Джафарзаде, парфумер. Я дуже рада, що ви прийшли сьогодні до нас з ось такими колбочками. Ми зможемо створювати парфуми, трошки про них поговорити. І взагалі дізнаємось, що ж парфумер вкладає в свою продукцію, що треба для того, щоб пахнути. Пахнути не лише приємно, а зараз такі вже вимоги до парфумів, аби парфум відповідав дуже тонким і таким засобам, які, знаєте, зараз не просто так знайти в своєму житті. Тобто просто пахнути – це одна справа. А якщо пахнути і вже з текстом, з підтекстом, ось так, треба зараз пахнути. Правда? Я правду кажу чи ні? Согласен, так. Потому что парфюмерия – это древнее искусство, оно очень глубокое, оно очень так, сказочное в каких-то моментах. Ну, входя в восточные ароматы, входя в более такие темные ароматы, древесные ароматы. Поэтому, да, аромат парфюмерии является одной из основ, можно сказать, всего, что пахнет на земле. Це супер просто. Я знаю, що ви любите яскраві нотки ароматів, ви дуже тонко відчуваєте усі запахи, які є. І я хотіла вас запитати, чи будете ви східні ноти додавати завжди до своїх ароматів, бо у вас, мабуть, особлива така от, ну, особливе ставлення до сходу. О, да, этот вопрос ще не був задан. Нет, не всегда добавляются эти ноты. Все зависит от настроения, как моего, так и окружения. То есть, если это зима, это лето. Ну, насчет летних запахов, это более яркие запахи, более такие, как говорят, яскравые, да, на украинском мове. А ближе к зиме, осени, это более такие темноватые запахи, древесные. Но не всегда добавляю восточные моменты. Есть у меня ароматы, которые, ну, не похожи на восточные. Угу. А что тут у вас в колбочках? Мы, до речи, пейте чайок, зігріваємось, так, в студии. Так, да. Вот, и зараз все ж прохолодна пора року. Угу. А колбочки, что ж тут вы принесли с собой? И такие они разнокольоровые, это чтобы не помилитися, чтобы не... Не-не-не. Это вот, это коралловые вещества. Оно в основном добавляется в морские запахи. Можно подивитися? Да, можно и понюхать. А так, можно осторожно. И понюхати, да. Так? Ага. Будьте осторожны. Да, обережно? Да, да, да. Так, обережно. Угу. Нюхають отак? Да. М-м-м. Да. Это более кораллы, то есть запах. Морские моменты, да, морские запахи. Але и... насыщенный такой, концентрованный. Концентрация, да. То есть он, это ингредиент в основном коралла, да. Угу. Вещество коралла, оно настаивается в течение 3-4 месяцев. Ну, в зависимости от температуры. А як це? От ви кажете, це коралові, беруть корали прям живі? Ні, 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 не всегда. А що? А як? Є замінителі коралу. Тобто є травянисті вещества. Тобто, як сказати правильно, щоб отримати морський запах, в основному використовується соль, морська соль. Угу. При витяжці соля, тобто в моїй случаї, виходить такий солений запах коралу. И добавление туда некоторых травянистых веществ, которые нейтрализуют сильные, так скажем, не оставляет он запах коралла, а оставляет он запах брызга моря. Це просто неймовірні такі аромати, і ти, коли їх нюхаєш, ти пірнаєш одразу в ту атмосферу, звідки цей запах. Да. Моменты именно вот, ну, кто отдых на море думает, кто думает там, на парусах, корабле, кто думает, что лежит в Гоа или там где-то в островах каких-то. Це супер морских. Просто. А жовтенький, з чимось таким яскравим, смачним? Ні, в основном все, как бы сказать, древесные, животного происхождения, это мускус в основном, да. Они бывают вот таких цветов. Угу. Ось такі жовтенькі. Да. Ага. Стандартно бувають таких цветов. Буває, от скажемо, у нас от це роза, троянда. Троянда. Так. Угу. Вона може бути і кольором розовим, і може бути і білим, і може бути красним.
Все зависит от концентрации. Вот тут концентрация у меня 72% в масляных форматах, то есть в маслах. Угу. А если оно будет еще жестче, там, скажем, 80%, он будет темнее. Яскравіше буде, насиченіше. Да. Можна понюхати, так? Так, трошки. Так. А який улюблений ваш аромат? Це ж все ж... Тримайте от так. Тримаю. Так. Так. Да, не витаскивайте. Обережно. Ага, так. просто да. Буду нюхати. Осторожно. Ой, ну просто мільйон рожевих троянд з'явилося тут. Пахне справді дуже неймовірний запах. Да, ну самий основа, то есть всего является это мускус, это амбра, сантал, уд. Кажуть, дуже дорогий запах. Насправді, коли він концентрований, він коштує неймовірних грошей. Да. Оце как раз таки. Оце воно. А сандалові, до речі, запахи не всім підходять. Дехто їх просто не дуже і сприймає. Ні, сандал буває нескольких видів. Тобто, сандалове дерево, да. Сандалове дерево росте в різних странах. Яскравий аромат, да. Дуже. Он древесный. Это больше пахнет деревом. Ну, оно еще настаивается у меня. Потом, вот скажем, вот этот запах в основном нравится, ну, то есть 80% женщинам. Угу. Ой, а ви казали, що у вас дівчата, от ті, які пахнуть тими духами, які ви їм пропонуєте, вони дуже швидко заміж виходять. Це що, правда? Так. Осторожно, тільки це манго. Ой. Да. Хочеться з'їсти. Дуже смачний аромат. Аромат, який хочеться. Неймовірний просто, так. Я ще хочу понюхати. Тобто треба ще й додати щось, окрім квіткового аромату, ще і фрукти. Да. І тоді захочеться вас вже з'їсти і да. Не відпускати. От у мене є зараз. А, от. Вот это в основному нравится женщинам. Ну, это возрастная запах. А, выше 40. Ну, я просто чому це я сказав? Это опыт моей жизни. Угу. Это ночная фиалка. Ночная фиалка. Ой. Да. Він просто дуже яскравий, концентрований, але я вам скажу, що... У мене всі аромати такі. Трошки, якщо його додати, то буде непогано. Але коли багато, то такий, знаєте, ні. Аж... Воно ж повинно немножко проветриться. Тобто вони всі закриті, повинно проветриться. Но вот этот запах, он тоже осторожно, будьте с ним. Я хочу просто вас немножко... Налякати. Подбодрить перед тим самим. Цікаво. Да. Ну, давайте понюхаємо. Очень осторожно будьте с ним. То ви мені так вже попереджаєте, я вже боюсь просто нюхати. Принюхайтесь, поймете, о чем дело. 18 век. Ой. Да. От 16 до 18. Дуже концентрований. Да, от 16 до 18 века. Це запах століття? Так. Ага. Это casual называется, ну, если так брать из моды casual, они очень, да, они очень ядреные. Кофе с этими ароматами не помогает. Кофе помогает спиртными ароматами, там, понюхали, да, все прошло. Так, тоді виходить, що це все, якщо змішати, вийде якийсь парфюм, яким можна користуватися, і все, дівчата заміж виходять, так? Ну, не все вийдуть заміж, замужні точно не вийдуть. А заміж точно не вийдуть? Замужні – ні, я… Ага. Я вам скажу, просто, как сказать правильно, даже таких слов нету на русском языке. Какие могли бы понятия, характеризовать? Не только на русском, даже на украинском языке нету таких понятий, слов. Но в априори кто-то придумал эти слова, то есть перевел. Что люди друг друга находят психологически по запахам. Так, это уже доведено, уже давно. И або тебе подобается, как людина пахнет, або ні. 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 Це таке питання, що це невозможно об'яснити. По факту воно є. Но ніхто не може сказати, що от я знайшов її по її запаху. Як би сказати, хто-то може припомнити якийсь запах. Не запах інгредієнтів, а запах, названня парфума. Шанель, Діор. А іменно сказати, що вона так пахла лавандою, наприклад. Или сказать, от нее так красиво пахло, ну, скажем, тюльпаном. Такого не было. То есть за историю 20, уже 21 скоро, 20 лет с плюсом будет
история моей жизни в парфюмерии, я не слышал, чтобы девочка или мальчик сказал, что вот я ее нашел. Я задаю такие вопросы на мероприятиях, что я ее нашел, от нее так хорошо пахло пачули. Не было. В априори парфюм могут сказать. А вот они, как бы, они не могут объяснить. Надо их немножко вывести на этот уровень. То есть дать знать о некоторых веществах. Например, ну, бывает, что вот скажу по 21 веку. Вот вы в телефоне, в каком-то торговом центре или на улице заняты, пишете, общаетесь. Проходят очень многие люди. Со стороны мужчин очень красивые женщины могут пройти. Красиво одеты, высокие, каблуки, все, что хотите, да? Человек может не заметить, а когда проходит запахом, так. И начинает человек искать. От щось. Тобто в наш час потрібно пахнути. Пахнути так, щоб вас помітили. Да. Це як? От як ви думаєте, треба пахнути? Это тоже целое искусство. Недавно слышал, что одна женщина, основательница альдегидных ароматов, это синтетические вещества, она брызгала на себя несколько парфюмов. То есть один, два, третий парфюм смешивала, чтобы ее никто не понимал, какой у нее аромат. Я скажу, что она это делала не из-за того, что она сама так додумалась. Парфюмер Эрнест Бо, который был парфюмером «Шанель номер 5». Он был единственным человеком, который смешал ингредиенты. Я рассказывал, что до него все женщины пахли моноароматом. Фиалкой, розой, жасмин. Он смешал и добавил туда альдегиды, синтетические вещества, чтобы другой парфюмер, когда нюхал, не мог сказать, что находится в составляющем. А мадемуазель «Шанель» брызгала себя несколько моноароматов, от шалимар, например, да, ванильный аромат, там, мускусный аромат, миндальный аромат, чтобы люди не понимали, какой у нее аромат. А когда у нее появился Шанель номер 5, она этого уже не делала. Ага. Вот. Потому что в составе несколько... Сколько хитрощів є тут в вашій справі. Це те, що вам підходить, до речі. А люди думают, что... А люди, то есть многие, читая эту статью, думают, что... То есть я возьму Шанель набрызну, Диор набрызну, еще там Герлен... Вот это она, то есть, это есть корень того, что она делала, нет? Там уже 40 видов ароматов. Там вже все туди додали, да. І треба розуміти, чим пахнути. Але ж кожна людина виділяє свій особливий запах. І якраз, як коли буде змішання свого запаху і того, який вам підходить, який ви обрали, якраз тоді вийде ваш особливий аромат. Угу. От, і ви будете потім ходити, і на вас будуть звертати увагу, от як ви кажете, так? Да, да. Ви не пройдете повз, ви скрізь будете поміченими. Не будете проходити, да. У мене спрашували ці питання, вже питання було. Безлич на эту тему. Как пахнуть так, чтобы не быть похожим ни на... Ну так и як? А что тогда треба робити? А вы, до речі, можете змешати щось, чтобы вышел такой супер неймовірний аромат? Могу смешать. А, ну, хочу заметить одно интересное, то есть такой момент. Сейчас, ну, в 21 веке многие люди ушли от моноароматов. То есть женщинам не интересно моноаромат. То есть я пахну апельсином, что это такое? Буду думать, что я, то есть, освежителем воздуха. Но тот же капля освежителя воздуха есть в ваших ароматах. Але ж трошки. Але ж трошки. Там ще є щось. Может є сандал, є, можливо, там запах. Может быть, жасмин ей больше подходит, и с ее запахом будет вообще бомба аромата. То есть взрыв, как молекулярность системы. Мухаммед, у нас залишається 2 хвилини. Зможете зробити аромат за 2 хвилини? Конечно. Супер. Ну, тоді ми чекаємо, що ж вийде. Таке дійство, знаєте, 2 капельки, 2. Що це ви додаєте? Я зараз зроблю кое-что, ну, тобто, це буде імпульсне, але... Все, я тоді буду мовчати, я просто буду дивитися, спостерігати за тим, що ви робите. Не будемо заважати маестро створювати аромат. Інтуїтивно все це робиться, швидко. Я без бумажки роблю, да, мені трохи... Трошки не зручно. Да. А вам треба обов'язково, щоб був папірець, так? Ні. Ні. Так, да, обов'язково, але зараз не треба. Просто неймовірне дійство, коли парфюмер все це робить на ваших очах. Просто неймовірно.
така напружена робота. Угу. Все наливається потрошки, потрошки. І додається, і... Ага. Це вже все? Ні. Час трохи. І ще щось. Угу. Твоя очередь. Так, і щось іще. Оп. Чотири. Ось. Чотири компоненти. Чотири проти нього три було. Чотири компоненти? Трошки подути, угу. Помахати. Ні, витритися можна. Там перегон. Так. Трохи капель і ще щось. Ну, на думку справжнього парфюмера, завжди чи можна щось додати? Ви зараз говорите, як на раллі. Да, вторая машина обгоняет первую. Да, он уже на нулі. Ну що, ви задоволені? Це те, що треба? Да. Так, увага. О, просто неймовірний запах. Ви знаєте, я не можу передати, чим це пахне, але настільки свіже. А запах фрешу, можна сказати, що це фреш? Да, можна. Це суміш, це фреш. Сьогодні Мухаммед зробив запах, який справді передає багато чого. Хочеться дихати свіжістю, хочеться кожного дня насичуватись енергією. Оце якраз він, оцей запах. Неймовірний. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні в нашу студію і справді зробили такий запах. Його вже тут, його немає, але тут він є. Є сон, так, зараз він вийде. Насправді, він вийде. І треба нюхати, поки ще він тут є. Ну, я бажаю вам пахнути кожного дня супер. Неймовірно так, щоб ви скрізь, де з'являєтесь, про вас згадували, пам'ятали. Ну, і взагалі, щоб у вас був гарний настрій. А ми зустрінемось з вами вже завтра. До побачення.